Закон про захист української мови вже викликав багато суперечок. На думку лідера опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка, цей документ є нічим іншим, як прямою забороною на російську. І це на теренах країни, де близько 40% жителів послуговуються саме російською. Тож саме про цей закон політик говорив під час телемосту, що днями провели на Дніпропетровщині. Тож чи розділяють там погляди Юрія Бойка? Далі в сюжеті. Завдяки сучасним технологіям свої питання до кандидата у народні депутати могли поставити мешканці одразу трьох багатонаселених міст Дніпропетровської області, зокрема Марганця, Кам'янського та Дніпра. Доброе утро, ви нас слышите? Доброе утро, ми вас слышим, ви нас слышите? Та питання жителів Центральної України нічим не відрізнялися від проблем людей у інших регіонах. Їх теж турбує, що всі 5 років поспіль їм не давали жити повноцінним життям. Низькі заробітні плати, пенсії, ціни на продукти харчування, тарифи на комунальні послуги. А головне – військові дії на Сході. Ми почали ці переговори. У нас пройшли переговори з руководителями цих непризнаних республік. Вперше по обміну пленними 4 чоловіка освободили. Переговори продовжаться і на цій неділі теж. Після Дніпра лідер опозиційної платформи «За життя» вирушив до Кривого Рогу. Поспілкувавшись з людьми просто між ринковими лавками, Юрій Бойко вкотре вимушений був відповідати на питання про мізерні пенсії та захмарні ціни на продукти харчування. Це мені не повисили пенсію. Чому? Непонятно. Потому что они обманули эти реформы людей. Мы на правильном пути, когда мы договорились о снижении коммунальных тарифов, мы договорились о том, чтобы дешевле был газ. До того ж, за словами Бойка, закон про мову дискримінує значну частину жителів України, зокрема, Східної та Центральної. Тож 52 депутата від опозиційної платформи вже подали заяву до суду, аби скасувати документ, що, на їх думку, був лише піар-ходом колишнього президента Петра Порошенко. Новини «Правда тут».